Моя історія прийшла за 1 рік дуже скоро, тому що було багато всього, і одна з них дуже, дуже є радісна, тому що я зустрів своє кохання і майбутню дружину, тому що одного прекрасного дня, коли я приїхав на Гакстон до друзів, і тут випадково інші друзі підійшли і запросили до свого стола. Коли ми прийшли до стола, ми сиділи, забавлялися, і до них під'їхали знайомі. З ними була дуже красива дівчина з кучерявим волоссям і зеленими очима. І коли ми забавлялися, вона дуже сиділа і дивилася, не знала, що робиться, тому що ми всі були веселі, розказували, жартували, і вона не знала, що робиться. Але коли ми з нею познайомилися, їй треба було вже їхати. Так що це було дуже скоро, все сталося, і мене зразу, коли вона від'їжджала, в мене зразу з'явилося таке бажання, щоб побачитися з нею знову. Коли я його перший раз побачила, то мені, не знаю, відчула, ніби знайома якась людина, або просто ніби людина, яка мені когось нагадує. Але потім так придивилася ближче, то зрозуміла, що ми зовсім не знайомі. Але він мені з першого погляду дуже сподобався. І чомусь у нас зразу якось вийшло знайти спільну мову. Ми з ним багато розмовляли, і мені з ним було цікаво. Ніби якось так здалося мені, що ми з ним знайомі, або якісь були колись знайомі, а довгий час не бачилися. Якесь таке дуже дивне відчуття було. І одного дня я буквально теж випадково побачила, що він заходив на мій сайт на Однокласниках і написав мені листа, що приємно йому було познайомитись зі мною, але дуже шкода, що я так швидко поїхала, і він би хотів мене ще побачити. І ми договорилися піти з нею аут перший раз на каву. Коли ми зустрілися перший раз, у нас було дуже багато розмови про моє життя, про її життя. І дуже гарно все склалося, що другий раз я вирішив теж запросити. Ну, другий раз ми сходили на суші. І це був дуже гарний, радісний день, тому що це було другий день нашого побачення, і в той день я дуже багато чого говорив, і деколи я дивувався, тому що я не хотів це казати, а воно само по собі виходило це слово, і це мене теж дивувало, так же як мою майбутню кохану. І коли ми сиділи, їли суші, і тут один момент, я дивлюся на неї, і я сказав, що я її тебе люблю. Вона подивилася на мене і сказала: "Ну так, любити можна по-різному". Я сказав: "Ну, напевне, що". І після цього я їй кожен раз кажу, що я люблю. І я дуже радий, що так все получилося, тому що я зустрів ту людину, яку я хотів. Людину, з якою можна бути разом, ділитися всім, просто щоб розуміли один одного. Хочу сказати, що я дуже щасливий, тому що я люблю і є любимий. У нас дуже гарно склалися стосунки. Ми, щоб так сваритися, ніколи не сварилися. Завжди стараємось знаходити спільну мову. Я думаю, це тому, що ми дуже схожі, однаково дивимося на життя, маємо, ну, одні цілі в житті, одного і того хочемо. Ми ніколи не надоїдаємо один одному, навіть якщо десь окремо йдемо, то скучаємо. І ще дуже важливо те, що я його люблю. Насправді я його люблю. І я рада, що я знайшла таку людину. І коли прийшов час, я навіть не задумувався, щоб
приложити руку і серце. І коли це сталося, це був дуже гарний день. Це був день Валентина. Ми поїхали з знайомими віддихати. І в мене не було навіть сумнівів. І 14 лютого, на День Святого Валентина, коли ми поїхали на лижі, стався дуже важливий день в моєму житті, якого я взагалі не очікувала. Я не думала, що це так швидко може статися. Якби я знала, що чомусь я була впевнена, що я з цією людиною в майбутньому буду і все в нас вийде, але я не сподівалася, що так швидко. Не думала, що він наважиться так швидко це зробити. І сталося це після того, як ми вийшли з бані. Я була дуже втомлена, і дівчата вже всі хотіли їхати додому. Ну і ми виходимо, бачимо, що хлопці на коридорі, ну, в фоє сидять, і дивлюсь якийсь букет квітів, шарики, і думаю, звідки це все, як всіх вже привітали. Я така підходжу до столика, хочу сісти біля свого коханого, і тут він встає, підривається, скакує, стає на коліно, ну і протягує мені руку з кольцом. І каже мені, я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, ти вийдеш за мене заміж. А мені аж мову відняло, бо ну, аж ніяк не сподівалася, що це станеться. То я дивилася на всіх навколо і не могла нічого сказати. Він каже мені, ну скажи вже, відповіш щось. І я кажу, ну так, так, звичайно, що так. Я цей день дуже добре пам'ятаю. Пам'ятаю, що всі нас тоді вітали, хлопали, ми потім на вулиці пили шампанське. Всім своїм рідним передзвонила, всі були дуже раді, що я сказала так, бо Олег всім дуже подобається, всі його люблять, і всі за нас дуже раді. Хочемо подякувати всім друзям, близьким і батькам за те, що прийшли підтримати нас в цей день і розділити нашу радість. Гарно дякуємо вам. Веселої забави.